Сьогодні у програмі «Факт». Менінгіт у першій школі. Чи є небезпека для дітей? Опалювальний сезон наближається, коли дадуть тепло у дитсадочки та лікарні. Алея єдності та миру, де лісівники висадили ялинки. Історія гетьмана, якою прем'єрою відкриває сезон чернігівська молодіжка. Через захворювання кількох дітей на менінгіт у чернігівській школі номер 1 явка учнів до закладу катастрофічно упала. У нас чоловік 15, а було 27. Много ушло. Мені скажуть, що це болінь в школі. У другому Б-класі 13 відсутніх. Вчителька Ірина Михайлівна каже, що лише четверо дійсно хворіють. І тільки батьки двох зізналися, що бояться епідемії. Якщо б було щось серйозне, то просто ніхто б не дозволив цього. У нас були грипи, були карантини, але зараз немає. Це все зрозуміло. За словами директора Ольги Шелест, на заняттях присутні майже 60% учнів. Найвища явка в 11 класах. А от у 9 Г-класі, де навчається 30 учнів, цього дня лише 5. Син директора школи є. Син начальника міського охорони здоров'я, діти в школі є. Обласна дитяча лікарня, діти медики, вони всі присутні на уроках. Чому інші діти не присутні? Потім будемо. Ми проводимо звичайні уроки, даємо тему, працюємо в звичайному режимі, як ми і повинні працювати. Щоб надати правдиву інформацію щодо захворювання дітей на менінгіт у Чернігові, медики та освітяни провели брифінг у міській раді. Троє дітей перебуває в інфекційному відділенні обласної дитячої лікарні. Всі випадки, які з першої школи, вони мають різне походження, два випадки – це міні-менінгіти, тобто збудник, перш за все, бактеріальний. Проводиться обстеження, і ще поки збудника не виявлено. Тобто в лабораторному центрі і БАК-лабораторії проводиться обстеження. Останній випадок, який був, там серйозний менінгіт. Найбільш за все, збудник серйозного менінгіту є віруси. Характерні для цього сезонності. Начальник управління охорони здоров'я Владислав Кухар запевняє, що це захворювання носить сезонний характер. У вересні у місті захворіло 6 дітей, в області – 20. Ці показники приблизно такі ж, як і в минулих роках, і значно нижче, ніж в Україні в цілому. А те, що у хворих різна етіологія захворювання, говорить про те, що всі вони інфікувалися у різних місцях. Всі бакпосіви негативні, тобто менінгокок не виявлений у пацієнтів, немає його. Тобто це захворювання спричинене іншою флорою, яка не є такою загрозливою. Симптоми захворювання – сильний головний біль, від якого неможливо позбавитись завдяки звичайним знеболюючим. Часто це супроводжується підвищенням температури, нудотою, болями в шлунку, діареєю. Фахівці кажуть, що наслідків хвороби немає, навіть якщо людина перехворіла, не звертаючись до лікарів, думаючи, що це ОРВІ. Надійний профілактичний захист – щеплення, яке, на жаль, не входить до обов'язкового переліку в Україні. Загрози поширення інфекційного захворювання на сьогодні немає. Школи працюють в штатному режимі і підстав для оголошення призупинення освітнього процесу в одному із класів або взагалі в закладах загальної середньої освіти на сьогодні немає. На прохання батьків учнів відповідними службами проведені всі належні профілактичні заходи. Епідеміологічної загрози немає, підсумували фахівці. Є офіційна позиція лікарів, звичайно, я покладаюсь на неї, як на позицію фахівців в першу чергу. Ті діти, які є на сьогоднішній день в школі, уроки тривають, вони отримують знання. Запрошую і всіх інших, хто вирішив сьогодні залишитись вдома і подовжити собі вихідні дні. Небезпечної форми захворювання не виявлено. Освітній процес у навчальних закладах Чернігова не зупиняється, акцентують фахівці. Питання запуску опалення в дитсадках, школах, лікарнях та пологовому будинку в п'ятницю обговорювали на засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. В деяких дитсадках температура коливає десь 10-12 градусів тепла. Це дуже низька температура. Тому ми зібралися, щоб ви розуміти, можливо ли включити. Облтеплкомуненерго разом з ТЕЦ «Технова» готові включити опалення раніше там, де є на це технічна можливість.
Це 16 садочків та пологовий будинок. В інших закладах це буде проблематично, адже для їх опалювання треба запустити всю систему та розігрівати кілометрові тепломережі. Це міжсезоння, завжди похолодання і є дискомфорт. Ми йшли на зустріч. Всі повинні розуміти, для того, щоб це здійснити, то треба повністю запустити всю систему. Тобто всі тепломережі працюють, втрати дуже значні. Теплогенеруючі компанії пропонують на майбутнє поступово обладнати дитсадки кондиціонерами, які можуть працювати і на тепло. Тоді сезонні коливання не спричинятимуть дискомфорт для дітей. Напевно, було б досить гарна ідея, але вона за собою буде також нести додаткові потреби в коштах. Це обстеження і заміна електромереж. Обов'язково, тому що садочки всі, до того садочки, які збудовані на Масанах, в цьому році відкритий, останній будувався 25 років назад. Тобто, фактично, електромережі, ви самі розумієте, в якому стані. Наступного тижня значної зміни температури не очікується, кажуть синоптики. Втім, погода буде дощовою. Як повідомили теплогенеруючі компанії, вони готові дати тепло 7-8 жовтня. 27 вересня в Україні відзначають Всесвітній день туризму. За останні 3 роки спостерігається значне пожвавлення туристичної активності жителів нашої області. Кількість туристів, які скористалися послугами туристичних організацій у 2018 році, зросла проти попереднього року на 40% та становила 22 тисячі. Значна кількість з них виїжджала за кордон, решта подорожувала в межах країни. Ще понад 2 тисячі осіб було охоплено одноденними турами. Переважна більшість туристів здійснювала подорожі заради дозвілля та відпочинку. Решта мала за мету поїздки, навчання, лікування або діловий візит. В якості туристів жителі області відвідали 51 країну світу. Найбільш популярними в Чернігівці залишається Єгипет, Туреччина, Іспанія, Італія, Греція, інформує Головне управління статистики в Чернігівській області. Агробіостанція Чернігівського обласного педагогічного ліцею для обдарованої сільської молоді зібрала 170 лісників з усієї України. Одну ялинку на майбутній алеї миру вирішила посадити і наша знімальна група. 5-річні ялинки для алеї єдності та миру надало Чернігівське обласне управління лісового господарства. Готувались до всеукраїнського зльоту учнівських лісництв 2 роки. З місцем проведення змагань визначились одразу, говорить один із організаторів Володимир Вербиць. Тут знаходиться одна з найвеличніших баз колекційних в Україні, як агробіостанції. Я вважаю, що це дитячий ботанічний сад, який мусить занести місію не тільки для міста, а й для всієї України. У нас таких ботанічних дитячих садків тільки один в Запорізькій області міського значення. А цей ботанічний сад міг би бути величезним нішою такої показу екологічного спрямування школярів. Площа дитячого ботанічного саду більше 2 гектарів. Створювати його почали 15 років тому. Він розмежований на виробничу, екскурсійну та науково-дослідну зони. Висаджені завдяки спільній співпраці викладачів, учнів, освітян, громадськості та батьків морква, буряк, капуста, перець, виноград і черешня потрапляють із грядок до столу учнів педліцею. Робота з живим з землею, з рослинами, з деревами. Вона надзвичайна тим, що ти весь час бачиш, як все змінюється на краще. Тому ми взагалі на агробіостанції дуже часто зустрічаємо гостей, ми запрошуємо всі школи. От тільки що до мене підійшли представники з Волині, з Дніпропетровської області, з Дніпра, які говорять, уже домовляються про зустрічі на весну, на квітень, на травень. І зрозуміло, що приїжджаючи на агробіостанцію, вони буде знайомитись з нашим прекрасним містом, з його історією. Це буде розвиток і міста як туристичного. Ми працюємо науково-дослідницьких роботи, виконуємо, висаджуємо ліси, проводимо бесіди з шкільниками для того, щоб роз'яснити їм, що таке природа, що її треба берегти. Потрібно багато років для того, щоб пластик, наприклад, розтворився в землі. Це треба. Тобто ми просто бруднуємо природу і люди не розуміють цього. Треба відноситься до природи як до власного будинку. Ми ж вдома прибираємо, треба прибирати природу.
На фінальному етапі всеукраїнського зльоту учнівських лісництв учні доводили свої знання з біології, лісництва та лісознавства. Перше місце вибороли господарі змагань – юні лісівники з Чернігівської області. Камери відеоспостереження біля місць поховання загиблих воїнів російсько-української війни пропонують встановити члени громадської організації «Єдина родина Чернігівщини». Така ідея прийшла до них після нещодавньої хвилі вандалізму, коли в Мені обмалювали фарбою пам'ятники військовим, а у Слобідці Новгородсіверського району розбили вікна в музеї. Це, повірте, дуже велике діло. Чому? Тому що у нас велика кількість уже стоїть камер в місті Чернігів. Це для того, щоб оперативність наша була реагування якогось. Тобто це відсотків на 75-80 успіх розкриття любого правопорушення. В даному випадку от кваліфікація була, яка там в нас була по мені, да, хуліганські дії. Це первоначальна кваліфікація. Це не означає, що в ході досудового розслідування воно не пройде, не перекваліфікується цей злочин. Дії вандалів неабияк розгнівали небайдужих мешканців області, особливо родичів загиблих воїнів. Вони стверджують, що подібні акти вандалізму останнім часом почастішали і в інших регіонах України. Окремі історики та активісти вважають, що наругу над пам'ятник українських військових в умовах російсько-української війни варто класифікувати не як вандалізм, а як політичні акції. Бог їм суддя. Ну, тільки так поклюжити, як сказати, пам'ять наших захисників. Нема в цих людей, нема в цих людей ні гідності, ні честі, ні совісті. Єдина родина Чернігівщини планує звернутися до облдержадміністрації з проханням профінансувати встановлення відеокамер. Триває ліквідація пожеж у природних екологічних системах області. На території Чернігівщини в 7 районах, зокрема в Корюківському, Прилуцькому, Борзнянському, горять торфовища та суха рослинність на площі понад 32 гектара. Станом на 27 вересня рятувальникам залишається ліквідувати горіння на площі близько 15 гектарів, повідомляє прес-служба ДСНС області. Нагадаємо, на території Чернігівщини утримається надзвичайна 5-го класу пожежна небезпека. Комунальники вантажать у причеп купи сміття. Увесь цей непотрібно складала по кущах навколо сміттєвого майданчика мешканка району Ремзавод. Щодня ми бачимо купу мусора, который она перебирает, складывает, не дает ни дворникам подойти до мусорки. Все контейнера она завязывает, не дает жильцам подойти до Еврика, выкинуть свой собственный мусор. Дворникам она до мусорки не подпускает. Что мы выкидаем, она все из мусорки вытаскивает и забирает, говорит, это нужные вещи. Она вважает, что данные побутовые отходы – это очень ценные вещи, и вважает, что это ее власність. І коли мешканці всіх будинків зносять сюди побутові відходи, вона перерискує всі контейнера, вибирає половину і складує свої контейнера і закриває їх знову. Частину сміття жінка зносить до своєї квартири. Ось у цій багатоповерхівці на першому поверсі влаштувала справжнє сміттєзвалище. Мешканці будинку потерпають від неприємного запаху та антисанітарії. Але тут лише невелика частина непотрібу, який вона тягне зі смітника. Помимо своєї квартири, вона стягує ці речі по всьому мікрорайону, по всім підвалам, куди вона може тільки попасти. Захаращує, на деревах речі висять. Жінка цілими днями чергує біля цих сміттєвих баків. 5 із 7 фактично привласнила. Сміття туди не дозволяє викидати. На ніч зв'язує мотузками. Очень тяжело. Очень. На начальника ЖК она кидается, на нас, она никого не понимает. На милицию она кидается, на жильцов на своих кидается она. Вот. Ми нічого не можемо зробити. Мешканці району з острахом підходять до сміттєвих баків. У сторону летять одні прокльони, може навіть з дубинкою, з палкою біжати. І одні прокльони, щоб ти здохла, щоб ти то, щоб ти то. Коротше говоря, нету ніякого неуваження ні к цим дворникам. Ми живемо в цьому домі, але воно під окнами у нас, от це, постійно. От ці мусор, постійно вонище, воно ж складається, складається. Це ж не то, що там вона вибирає щось таке собі взяти. Вона складає іменно непотріб.
Цього літа в квартирі жінки вже була пожежа. Тоді довелось евакуювати людей з під'їзду, відключити газ, а потім ще й комунальникам робити ремонт. В під'їзді, скажімо так, в самій квартирі, на момент, коли сталася пожежа, відключили газ в квартирі. Ми визивали Чернігів газ, попадали в квартиру, розчищали всю квартиру, щоб змогли відключити газ, щоб запустити іншим мешканцям будинку. Було багато копоті по під'їзду, КПЖК 13 зробив косметичний ремонт даного під'їзду. Ну, але проблема ж якби залишається відкритою. Сміття, яке не вміщується у квартиру та підвали, жінка розносить по всьому району Ремзавод. Цілі гори непотрібу складає ось тут, на території колишнього заводу. Як на неї вплинути, ані мешканці, ані комунальники не знають. Ми спробуємо ще раз вийти на доньку і звернутися до психіатричної лікарні, що може вони зарадять в даному питанні. Іншого шансу не буде, бо роздеруть і нас, і татарам, південь, Москві, схід, полякам, захід, шведам, північ. А може воно? Не мили. Ми їм потрібні. Комуна! Коліцяно Софії! Щоб при владі був. У Чернігівському молодіжному театрі 27 та 28 вересня прем'єрні покази вистави «Мазепа» за п'єсою українського драматурга, дослідника театральних ігрових технологій Володимира Кліменка. П'єса написана ним ще у 2004 році. Дуже цікава драматургія, яка побудована не так, як всі інші п'єси, не так, як переважна більшість п'єс. Власне, з цікавою драматургією завжди цікаво працювати і цікаво вживатися в ролі. Вистава стала сміливим та інтригуючим експериментом режисера Романа Покровського. А, яка ж земля у вас хороша, манна небесна, не земля. В основі вже відомі історичні події і життя гетьмана та його оточення. Але сама історична драма має усучаснений вигляд. Це художнє дослідження подій, які відбувалися в епоху гетьманства Івана Мазепи. За словами режисера, його надихнув на створення цього проєкту засновник театру Геннадій Касьянов. Ми дуже ретельно вивчали історію, щоб розібратися, як це все було. У нас, до речі, починається вистава з такої, на плазмі йде трансляція передачі, в якій досліджуються ті чи інші події. І в цьому сенсі, до речі, вона дуже ще й така просвітницька. Тому пропонуємо глядачам просто розміститися у цьому новому театральному міфі дослідження з усім арсеналом його власних інтерпретацій та навіть індивідуацій, які народяться в нього при зустрічі з цим матеріалом. Режисер у виставі розставив творчі акценти та закликає глядачів переосмислити відомі події. Вистава триває майже 3 години, тому у глядачів буде достатньо часу, щоб осягнути задуми автора. Художній музей імені Григорія Галагана презентував новий проєкт «Кава з Галаганом». Перша зустріч фахівців з чернігівцями, що цікавляться нашою історією, відбулася у великій галаганівській залі, посеред картин, на яких зображені портрети різних поколінь роду Галаганів. Ми спочатку зробили проєкт «Кава з Галаганом», а потім уже знайшли у документах, що вони дуже любили цю каву і пили її фактично щодня. У сім'ї Григорія Галагана каву пили вдома та під час подорожей. За чаш кави обговорювали різні теми з гостями маєтку. Вечори, коли в таких родинних колах і Галагани ті ж збиралися, і туди підходили їхні друзі, а ті люди, які приходять до наш музей, це наші друзі, і вони спілкуються на ті теми, які їх цікавили. Бесіду про роль жіноцтва у долі Галаганів запропонували співробітники музею. 4 Катерини, починаючи від прабабці Григорія Галагана, забезпечували повноцінне існування роду. Вони займалися не лише сімейними, а також господарськими справами.
Кураторка проєкту Олена Пономаревська зачитала уривок зі щоденника Григорія Галагана. Будучи молодим, він описує дівчат, які зустрів на балу у селі Дорогинка, що на Чернігівщині. Дівчата всі нікуди не годилися. Найбільша комільфо, що отримала гарне виховання і найбільш знаюча в усьому, була С.А. Дивилася мені в очі з дуже великим безстидством, безсоромністю. Чому так оцінює Григорій Павлович? Тому що, власне, були декілька таких моментів, як жінка могла спокусити чоловіка. Це, перш за все, погляд. Саме поглядом вона спокушала, а не чимось іншим. Не оголеними плечима, не короткою спідницею. Говорили також про одяг, який носили жінки в оточенні Галаганів. Науковий співробітник музею Світлана Демченко принесла на зустріч весільну керсетку своїй бабусі. Керсетка, вона це вже не 19-те звичайно століття, але це середина 20-го століття. В цій керсетці моя бабуся виходила заміж. Мені підказали знавці нашого народного мистецтва, ті, які займаються народним мистецтвом, що чим була багатша дівчина, тим більше складок було в неї. Хоча насправді моя бабуся не знаю. Насправді вона, мені здається, багатою не була. Розмова за смачною кавою була змістовною та цікавою. Учасники проєкту вже обговорюють наступну тему, яка буде присвячена Галагану меценату та меценатству у сучасному Чернігові. Третього жовтня відкривається 94-й театральний сезон у Чернігівському обласному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка. Художній керівник Андрій Бакіров пояснив, чому обрали саме цю дату, а не 16 жовтня, як торік. Кожного року якісь конкретні обставини виникають, бо воно пов'язане з гастролями, з фестивалями, які весь час слов'янські зустрічі ми проводили в жовтні, і воно не прив'язано до дати якоїсь конкретної. Можливо, наступного року ми, дай Боже, відкриємося і в вересні. Новий театральний сезон розпочнеться прем'єрою сімейної трагікомедії «Танго», поставленою художнім керівником театру, заслуженим артистом України Андрієм Бакіровим, за одноіменною п'єсою відомого польського драматурга Славомира Мрожика. Я намагався зробити максимально реалістичну виставу, головною метою розчинитися в акторах, точніше через акторів розчинитися в роздумах автора про час, про те божевілля, в якому існуємо ми. Ну, мабуть, про це говорять всі покоління. Одна з фраз, яка лунає з уст батька, що сьогодні трагедія неможлива, можливий тільки фарс, бо дійсність жре будь-яку трагедію. Протягом нового сезону Чернігівський драматичний театр запропонує глядачам кращі сценічні постановки минулих років «Безумний день» або «Весілля Фігаро» і «Слуга двох панів», комедія «Помилок» і «Наше містечко», «Кайдашева сім'я» і «За двома зайцями», «Ніч перед Різдвом», «Скапен» та багато інших цікавих вистав. У перспективі робота над новими виставами та активна гастрольна діяльність творчого складу, участь у престижних фестивальних проєктах як в Україні, так і за її межами. Поклавши руки на серця, вони виконують гімн України. Так учні початкової школи Чернігівського навчального закладу номер 21 розпочали олімпійський урок, присвячений пам'яті героя загиблого в АТО Миколи Бруй. Саме в цій школі він навчався близько 20 років тому. На зустріч запросили маму захисника. Я хочу вам побажати тільки, щоб ви вигравали, займалися спортом і споминали мого сина. Слава Україні! Героям слава! Серед гостей олімпійського уроку – директор дитячо-юнацької спортивної школи Сергій Романчук, учасник Олімпійських ігор, рекордсмен України з легкої атлетики Наталія Беркут та чемпіон світу з біатлону Андрій Дериземля. Окрім того, що в майбутньому ці діти можуть стати професійними спортсменами, зараз вони, коли займаються, це є в першу чергу це здорові діти, потім це додає такого нормального характеру здолати всі перешкоди і в звичайному житті, і в спорті. Тому я з задоволенням знаходжу час і з задоволенням
відвідують такі заходи. Футбол, волейбол, гімнастика – на цих видах спорту спеціалізується школа. Тут навчається понад 700 дітей, більшість з яких відвідує спортивні секції. Розминка, вправи на підготовку та витривалість – цілий спортивний калейдоскоп проходили учні 3-4 класів під час олімпійського уроку. Сьогодні 5 класів були задіяні. Ось 5 класів, і вони по 10 станцій, і вони, переходячи з однієї станції на інші, долали ці естафети. Захід продовжили старшокласники, підготували літературну композицію, запалили свічки і вшанували пам'ять загиблого героя Миколи Бруй хвилиною мовчання. За словами директора школи Інни Левченко, вихованці та колектив закладу з особливим трепетом готувалися до заходу. Навіть дівчинка, яка читала вірш, ведучий, то я бачила навіть сльози на очах. Тобто це не просто так, вони проникнені цим святом, вони пам'ятають. А це дуже важливо, коли ми його пам'ятаємо, коли є пам'ять, то герой живий. Такі олімпійські уроки, присвячені пам'яті героя, в школі проводять щороку. Традицію збираються продовжувати і в майбутньому. Самоконтроль та благородство пропагують за допомогою фехтування. Таку практику започаткувала у одній з в'язниць Сенегалу. Детальніше у нашій рубриці «Міжнародні новини». У в'язниці сенегальського міста Тієс, другій за величиною в країні, утілюють у життя інноваційну програму. Молодих в'язнів навчають фехтування. Так адміністрація вирішила допомогти їм підготуватися до життя на волі. Вони вчаться бути чесними, поважати правила. І через правила фехтування вони вчаться поважати правила загалом, приймати поразку і ліпше себе контролювати. Вихованці цих курсів побажали не відкривати своїх облич, але охоче розповіли про користь, яку дістали від занять. До того, як я зайнявся фехтуванням, міг дуже швидко розлютитися. У фехтуванні, якщо швидко втрачаєш самоконтроль, то не зможеш учитися. Фехтування у серці. Коли займаєшся, то коригуєш поведінку і виправляєш серце. Стаєш благородним, чесним і добрим. Це дарує радість. Я починаю вірити в себе, ліпше концентруюся і краще себе контролюю. Програму заснувала неурядова організація «For the Smile of a Child». У ній узяли участь уже 300 дівчат і юнаків. Молодь із в'язниць напружена і закрита, але тільки но починають фехтувати, то це їм подобається. Їхні обличчя ясніють. Фехтування для в'язнів ще й велика втіха. Тюрми Сенегалу переповнені, там процвітає насильство і антисанітарія. А найгірше, що суду переважно доводиться чекати дуже довго. Іноді термін попереднього ув'язнення перевищує присуджений строк. Але найбільшу користь видно вже після звільнення вихованців. Тренер каже, що із 300 в'язнів, які пройшли курси фехтування, жоден, вийшовши на свободу, не пішов знову на злочин. «27 вересня у Чернігові. Загрози поширенню захворювання на менінгіт у Чернігівській школі номер 1 не існує», акцентували на брифінгу медики та відповідальні посадовці. «Загрози поширення інфекційного захворювання на сьогодні немає». Теплогенеруючі компанії Чернігова заявили, що можуть уже з 7-8 жовтня ввімкнути опалення у деяких дитячих садочках та пологовому будинку. Решті споживачів доведеться трошки почекати. Це міжсезоння, завжди похолодання і є дискомфорт. Ми йшли на зустріч. Всі повинні розуміти, для того, щоб це здійснити, то треба повністю запустити всю систему. Тобто всі тепломережі працюють. Втрати дуже значні. Алею єдності та миру з ялинок висадили лісівники на агробіостанції Чернігівського обласного педагогічного ліцею для обдарованої сільської молоді. Тут знаходиться одна з найвеличніших баз колекційних в Україні, як агробіостанції. Я вважаю, що це дитячий ботанічний сад, який мусить занести місію не тільки для міста, а й для всієї України. Камери відеоспостереження біля місць поховання загиблих воїнів російсько-української війни пропонують встановити члени громадської організації «Єдина родина Чернігівщини». Бог їм суддя. Ну, тільки так
паклюжити, як сказати, пам'ять наших захисників. Нема в цих людей. Нема в цих людей ні гідності, ні честі, ні совісті. Чернігівський молодіжний театр відкриває сезон прем'єрою вистави «Мазепа». До Польщі дороги немає, або Татари, або Москва. І швидко треба, поки царицю не струїли або в монастир. Іншого шансу не буде, бо роздеруть і нас. І татарам південь, Москві, схід. Полякам захід, шведам північ. А може воно? Не мили. Ми їм потрібні.